до десь поставити і дадим ось. Поставити і дадим сісти, в нього свободно. Что, в колею пошел? Нормально. Ничего не чиркает. Все.
Да, Ніва, це не Range Rover. Я не їду. Давай. Я не їду. Ось все проїхав. Тільки медленніше, щоб їхав. Нащо ти продав нормальну машину Скеди? Скеди. Попробуй, може, цією стороною, Серега. Я кажу, тою стороною, їй надо бухом. Ось так от сюди, цією стороною попробуй. Тепер він зараз той колі ще не вийде. Вийде. Да, ось так от боком і все. Ти ж той саме на сьогодні. Машину бухать.